Поблизу Соловичі Турійського району завершився обласний фестиваль військово-патріотичного виховання учнівської молоді. Голова штабу змагань, директор Центру туризму, спорту та екскурсій Леонід Толсіхін гордий тим, що наша область перша організувала такий фестиваль, об'єднавши етапи дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл» і фізкультурно-патріотичного фестивалю школярів «Козацький гар». Сьогодні вже ніхто не сумнівається в тому, що той початок, який був 12 років назад, має значення, це важливо. І я би навіть так сказав, що це те, що відбувається на Волині, подібного заходу жодна область на такому рівні не проводить. Ну, я не хвилюся, але це дійсно так, що наша область є передовою в тому питанні, на якому рівні це проводиться цей захід. От. Крім того, і місця, які займають наша команда, свідчать за те, що це діти хорошої підготовки. Причому тут велика конкуренція серед дітей. Дуже насичена програма. Сам фестиваль вже проходить не два дні колись починалося, тепер п'ять днів, таборування дітей, велика програма. От. Ну, це дуже корисно для молодої людини, бо захищати батьківщину треба вміти, не тільки по книжці, розумієте, а конкретно, практично треба вміти це робити. Цього разу захід відвідали начальники управлінь і відділів освіти Волині, які в той час перебували на обласному семінарі. Вони мали можливість побачити, як живуть та змагаються діти. З приємністю відзначили, який потужний патріотичний захід проводить обласний центр туризму, де бере участь така велика кількість дітей. Програма фестивалю передбачила екскурсію в урочище Вовчат. Під час неї діти почули цікаву розповідь про місце заснування УПА, побачили бліндаж і Криївку. Поклали квіти та поставили лампадки біля могил. Урочище, яке є символом боротьби українського народу за незалежність, за свою волю. Хочу відмітити, що такі фестивалі відіграють дуже велику роль у формуванні саме патріота України, громадянина України. Адже наші діти – це наше майбутнє. І від того, якими вони виростуть, залежить і доля України. Дуже багато дітей, хочу відмітити, перш за все, в цьому році взяли участь у фестивалі, порівняно з попереднім роком, більше 600 дітей. Діти змагались не тільки у фізичній вправності і в спортивній майстерності, але було багато і патріотичних моментів, які виховують саме дух українства, дух українського патріота. Ну а сьогодні то враження взагалі і в дітей, і в нас, начальників відділів освіти, дуже такі вражаючі, адже саме тут, в урочищі Вовчак, безпосередньо базувалися загони Української повстанської армії, які вели боротьбу за незалежність української держави. У військово-патріотичній грі «Сокіл» порадували учасники «Рою Тури» Турійської загальноосвітньої школи, які вперше в історії подібних змагань посіли третє місце. За перемогу ж боролися команди Володимир-Волинської спеціалізованої школи-інтернату та обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні. Лише в останніх видах програми змагань ліцеїсти зуміли випередити суперників. Дем'ян Павленко, вихованець ліцею, перемогу вважає досягненням усієї команди та викладачів закладу. Такі змагання нас загартовують, вчать долати якісь певні перешкоди в житті, тобто стикатися з проблемами, з труднощами, вирішувати ці проблеми, вирішувати ці труднощі самостійно, в команді, ну, тобто згуртованість. Торік перемогу у змаганнях фестивалю «Козацький гар» святкували школярі із Мерви Горохівського району. Цього разу вони були близькими до успіху, але їх випередили учні Підгайцівської загальноосвітньої школи Луцького району. Ми дуже довго тренувалися, протягом місяця нас тренував вчитель, і врешті-решт кожного року ми брали участь у цих змаганнях, і сьогодні ми здобули перше місце перемоги. У переможців попереду участь у всеукраїнських змаганнях. Дякую.